Так, добрий вечір, добрий Артем. Підскажіть, будь ласка, пірожок перекриття по дерев'яним балках для літньої кухні разом із сараєм. Будівля розміром 5 на 14 метрів, цегла, двоскатний дах із шифру. Навіщо нам шифер, якщо вам перекриття потрібне? Так, а що на цьому перекритті буде? От хотілося б дізнатися. Чесно кажучи. І дивіться, 5 на 14 метрів – це невеликий проліт, тобто ви там можете використати звичайне дерево, і зазвичай роблять, що перекриття, воно і затяжка. Давайте я накидаю схему. Значить, іде стіна. Стіна. Або монолітний пояс, або без нього, там ви вже дивитесь, маурлат. Маурлат 150 на 150, або 100 на 150. 150 плашмя укладається. Фіксується на шпільки. Так, а далі збирається ферма дерев'яна. І так як у вас проліт 5 метрів, то вона звичайна. Тобто тут нічого такого, там може бути коньковий прогін, або якщо не треба, то не треба. І ось тут робиться затяжка. Тобто ми робимо зарізку, ми збираємо звичайну ферму, і ось тут виходить так, що на таких прольотах зазвичай, ну от це десь 150 на 40 на 50, цього, скоріш за все, буде у вас досить. І затяжка, вона теж може бути 150 на 50, тире, чому тире? Тому що якщо 150 на 150, тут може бути підвіс додатковий. Та що ж таке воно злітає? Для чого цей підвіс? Для того, щоб зменшити проліт оцей. Щоб був не 5 метрів, а десь там метри 3 буде. Так? Або може бути ще додатковий підвіс ось такий. Такий може бути підвіс додатковий. Так, тут зазвичай фіксується. Ось. І таким чином формується це. Якщо там вам треба щось складати, так, воно повинно витримувати якесь навантаження, ну тоді треба розглянути, щоб на таких прольотах ця балка була 250. Тоді на 50-70 це від навантаження треба перевірити. Тобто, якщо у вас не буде оцих всіх додаткових підпорок, то буде отакий варіант десь 250 на 50 на цьому прольоті. Ось чому? Тому що вона буде працювати як балка, як звичайна балка, але додатково буде також виконувати функцію бантини, тобто розтяжки ось тут. Зрозуміло? Ну от звичайна схема, нічого тут такого немає.